Вони руйнують наші будинки, вбивають людей і тварин, знищують довкілля. Експерти порівнюють цю війну в Україні за впливом на природу із атомним бомбардуванням Хіросіми. І оговтуватися після неї, кажуть, будемо десятиліттями. Наші екологи та урядовці разом із європейськими колегами вже зараз шукають рішення та підняли питання реабілітації природи на онлайн-конференції «Екологічні наслідки російської війни в Україні. Разом до майбутнього відновлення українського довкілля». Про що конкретно говорили, сьогодні нам розкаже експерт програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангорець. Доброго дня. Мої вітання. Тож, для початку розкажіть нам, будь ласка, що це за програма «Чисте повітря для України»? Це програма, яка базується, перш за все, на діяльності наших партнерів чеської організації «Арніка». Вони працюють з 2018 року офіційно в Україні, а почали ще раніше цю тему займатися. І головний напрямок – це промислові забруднення, це експертно-фаховий розбір і дослідження, які стосуються різного роду впливу. З початку війни, звісно, прийшлося змінити трошки тематику, і ми от перейшли якраз до вивчення наслідків війни, перейшли до збитків, спричинених агресією Російської Федерації. Наслідки військових дій на довкілля України протягом першого року війни. Чи можна вже оцінити ці масштаби? Ми очікуємо значні проблеми з ґрунтами, тобто значне забруднення ґрунтів, особливо в місцях інтенсивних бойових дій або в місцях масових ракетних ударів. Те, що потрапило до ґрунтів, воно, на жаль, на десятиріччя залишиться там. І питання очищення, так званої деконтамінації, до цього додається проблема замінування території. Це буде однією із найбільших проблем, пов'язаних з природним середовищем. Але, окрім цього, не варто забувати і ту шкоду, яку було завдано нашим територіям, які охороняються, заказники, заповідники, тому що в деяких напряму йдуть бойові дії. Це шкода також для живих організмів. Забруднення водою також є проблемою. Ми пам'ятаємо невдалі спроби переправ деяких російських військ, де було затоплено сотні одиниць техніки. А це означає потрапляння, знов-таки, рештки пального. Сама техніка – це залізо, яке буде окислюватися у воді. Тобто, на жаль, дуже багато складових цієї шкоди. Остаточно ми не можемо поки що робити висновки, війна триває, шкода посилюється, додається. Але зараз головне, окрім того, щоб вже виробляти плани по відновленню, це фіксація, і наша держава це робить. Які шляхи боротьби з екологічними проблемами знайшли спеціалісти на цій онлайн-конференції, і як відновлюватимуть довкілля вже після війни? Якщо казати загалом системно, то потрібно йти таким чином. По-перше, це для кожної території, для кожної пошкодженої громади потрібно зробити комплексну оцінку стану. Тобто це ми зможемо насправді робити тільки після нашої перемоги, на жаль, тільки попередній аналіз зараз можливо зробити. Тобто зрозуміти чітко, що постраждало, як постраждало, який стан поточний. Далі, це розробка програм і проєктів по відновленню, якщо потрібно, якщо це ґрунти, то це очищення, деконтамінація. Якщо це природні середовища, такі як заказ заповідники, то відповідно там відновлення лісів, наприклад, або там допомога у поверненні там червонокнижних видів, тобто оцінка цього. І, тобто, розуміти такий покроковий план дій. І фінальна частина – це якраз ресурси, бо це вже ми розуміємо, потрібні кошти. Дякую всім, хто навіть в такі важкі часи опікується проблемою і довкілля. Це показало, наскільки неймовірні українці. Навіть в часи таких страждань ми розуміємо, що ми маємо дбати не тільки про себе, ми маємо дбати про природу, про братів наших менших, про тварин. І цим ми докорінно відрізняємося від нашого ворога, який не цінує життя. Ми цінуємо не тільки власне життя, ми цінуємо життя всього живого. Дякую. Дякуємо вам, що завітали до нас на відкрите. Ми, як і всі, сподіваємося, що незабаром перемога буде за Україною і що країна-терористка відповість за всі свої злочини. Слава Україні! Героям слава!